Пан Василь – доброволець з Рівненщини на фронті з 14-го року, адже не міг змиритися з тим, що відбувалося на Сході. У 2017-му повернувся до мирного життя. Працював на залізниці, але після 24 лютого знову взяв до рук автомат. Був у розвідці на Запорізькому напрямку. Під час бойового завдання захиснику відірвало руку та обидві ноги. Тільки-тільки ми зайшли в бліндаж, минут 20 і приліт, прямо бліндаж розкладається. Побачив, що лягло, чітко лягло переді мною спочатку, але я був в укритті, був все одно в тунелі. Я ще подумав, певний гад пристрілявся, і другий, прямо скажімо так, за метр від мене лягає. Врятувало те, що він отак, де з тунеля вихід, мене врятувало те, що він впав не в прохід, я просто впав перед тунелем. Отямившись, Василь підповз до побратимів. Вони негайно надали першу допомогу. Під час евакуації захиснику перелили 3 літри крові. Якби не кров людей, не кров тих, хто не байдужий до нас, бійців, ми б пачками вбиралися. Хочу дуже велике дякую сказати тим, хто здавав кров для мене. Ну, дякую, тільки для мене мається на увазі, що здав кров, що тим людям, чия кров рятувала мені життя. День і ніч поряд із захисником його батьки, а вдома на нього чекає 8-річна донечка. В інтенсивній терапії прийшов до свідомості, він сказав, лікар дав йому телефон, а він на батькові сказав, тато, я зробив все, що міг. Ми віримо, що наш син стане на ноги, головне, що живий, живий. Він стане на ноги, в нього буде все добре. Перебуваючи у лікарні, Василю влили ще 4 літри крові. Зараз його життю нічого не загрожує, запевняють лікарі. Попереду довге лікування та реабілітація. Василь одержав вкрай важкі поранення, які сьогодні не можна порівняти з життям. Вкрай важкий, знаходиться на препаратах, які підтримують його життя. І наші лікарі, реаніматологи роблять все можливе, щоб він поскоріше видужав. У бійця друга позитивна. Для подальшого лікування йому потрібна ще кров. І не лише йому. 23 лютого в одній з лікарень Дніпра проводять донацію, щоб врятувати життя наших захисників. Хочу закликати вас, хочу вас попросити, здавайте кров, вона нам дуже допоможе. Ми робимо все, що можемо для вас на фронті, а ви, будь ласка, допоможіть нам тут, в цивільному житті. Антоніна Чуйко та Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».